Богородице, діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плодчево твоєго, яко спаса родила єси душ наши. Богородице, діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева твоєго, яко спаса родила єси душ наши. Богородице, діво, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наши. Блаженнейший ждет. Все, блаженнейший. Блаженнейший ждет, простите. Благословите его. Святих, святого благовірного, великого равноапостольного князя Владимира, його ж пам'ять не совершаємо, преподобних і богоносних отец наших Антонія, Феодосія, всіх печерських чудотворців і всіх святих землі нашої, помилуйте, спасіть нас, яко благ і чоловіку, Я желаю, чтобы там доярливо, чтобы вырос по Христу.